Народний депутат Олександр Юрченко забаракадувався у своєму будинку і не випускне впускає співробітників набу та сап. Про це розповів екснердеп Сергій Лещенко. Народному обранцю хотіли вручити підозру. Її зранку підписала генпрокурор Ірина Венедіктова. Чому правоохоронці завітали до Юрченка додому? Дивіться далі у сюжеті. Генеральний прокурор Ірина Венедіктова підписала підозру нардепу Олександру Юрченку, який був членом фракції Слуга народу. А все це за ймовірне хабарництво. Про своє рішення Венедіктова розповіла на своїй сторінці у Фейсбук. Ми з прокурорами сап в цій справі провели декілька годин над вивченням матеріалів, підкреслюю матеріалів, а не довідок або чернеток, складених від його імені цього кримінального провадження, в результаті чого я прийняла рішення і відповідно одночасно відповідальність підписати народному депутату підозру і клопотання про обрання запобіжного заходу, тримання під вартою. Прокоментував справу, і президент Володимир Зеленський щоправда імені Юрченка не назвав у своєму телеграм-каналі. Глава держави написав: обіцяв карати всіх, хто бере хабарі та краде. Тому винятків з цього правила не буде ні для кого. Закликав набу САП та генпрокурора працювати продуктивніше. Чи ні, чи ми забагато хочемо, а це ж не робота задля реклами чи піару. Не просто відео, скандал, а потім тиша. Це ж про вироки, про ті самі посадки, про які в нас запитують люди в кожному місті. А тому більше правоохоронної конкретики, більше показових посадок просто сьогодні, бо час на справедливість дуже швидко спливає. Пізніше з'явилася заява на сайті офісу президента. Там прокоментували ситуацію з Юрченком. Дії нардепа засуджують, проте нагадують, його не можна вважати винним, поки цього не встановить суд. Свідомо залишаємо в стороні правову складову цієї історії, не в наших повноваженнях надавати суто юридичну оцінку матеріалам кримінальних проваджень зібраним доказам. але констатуємо, що з політичної і моральної точок зору, враховуючи наведений НАБУ відеоматеріал, пан Юрченко втратив етичні підстави бути депутатом Верховної Ради. Влада не місце для плюшок. Народного депутата Олександра Юрченка підозрюють у хабарництві. Нібито він вимагав 200 тисяч доларів за внесення потрібних правок до законопроекту. Посередником у перемовинах виступив помічник нардепа Іван Фіщенко. Набу навіть опублікувало відео про те, як народному обранцю та його спільникам передавали частину хабаря. 10 вересня Фіщенку вручили підозру. А вже за кілька днів суд арештував його з можливістю вийти під заставу в півтора мільйона гривень. Андрій Штангрет для апостроф Тіві.